Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні в нас на огляді лінійка pH-метрів та кондуктометрів настільних від фірми XS Instruments Italia. Лінійка цих приладів є широкою, є окремо pH-метри з підключенням до комп'ютера та без, окремо кондуктометри та комбіновані прилади pH-OVP-кондуктометр. В цьому відео ми зупинимось на моделях pH-50 та pH-60, які відрізняються відповідно відсутністю та наявністю підключення до комп'ютера. Прилад поставляється у зручній коробці. У комплектацію приладу входять основний вимірювальний прилад, документація від виробника про внутрішнє тестування на заводі, блок живлення з перехідниками під розетки різних країн, опціонально pH-електрод та для кондуктометрів або комбінованих приладів кондуктометрична комірка, хоча комплектації можуть бути різними, як і з електродом, так і без, та зручний штатив для електродів. Окрім цього, до комплекту приладу входять калібровальні розчини. У даному випадку для моделі pH-50 це буфери pH-401 та pH-700. Основний привод для pH-50 має підключення pH-електрода комбінованого температурного сенсора та за потреби зовнішнього електроду порівняння. Відповідно, в режимі вимірювання мілівольт цей прилад можна використовувати як іономір, підключаючи до нього окремо електрод порівняння та окремо іон-селективні електроди. Роз'єми стандартні. Модель PH60 відрізняється наявністю підключення до комп'ютера. В неї RS-232 порт та USB-порт, а в комплекті є диски з програмним забезпеченням. Під'єднуємо електрод. Як pH, так і температурний сенсор. Прилад одразу розпізнає під'єднаний сенсор та показує поточну температуру. Прилад готовий до роботи. За потреби ви можете користуватися штативом для електродів. Ручки дозволяють фіксувати штатив у обраному вами положенні. В налаштуваннях приладу можливий вибір режиму кнопкою Mode, вимірювання pH, вимірювання мілівольт для випадку ОВП електродів або перевірки якості pH електродів та вимірювання окисно-відновного потенціалу. Це також вимірювання мілівольт, але з електродами низького опору. В налаштуваннях можна вибрати набір калібрувальних буферів USA, NIST або до 5 буферів pH, яких ви вводите власноруч. Стандартну температуру, до якої приводите значення буферів, зазвичай вона написана на буфері. Скидання налаштувань, останні дані калібровки, якість стабільності показань, можливі варіанти низька, середня та висока. Середня буде казати, що показання стабільні, коли вони змінюватимуться не більше, ніж на 0,01 одиниць pH. Та можна попросити прилад запитувати нову калібровку раз в кілька годин або кілька днів. Калібрування приладу є стандартним для всіх pH-метрів. Вам потрібні щонайменше 2, а якщо ви збираєтесь вимірювати лужні розчини, то 3 калібрувальних буфери. Знімаємо з електрода захисний ковпачок, якісно обмиваємо електрод. Калібрування завжди починається із буфера із нейтральним pH. В даному випадку це 7,00, хоча ви можете перелаштувати прилад під довільні буфери. Занурюємо електрод, чекаємо стабілізації показань. Ось цей червоний пунктир має змінитися на зелений смайлик. Смайлик з'явився. Затискаємо кнопку калібровки і натискаємо кнопку ОК після стабілізації показань. Все, з'явився значок Medium, тобто в середніх значеннях pH прилад відкалібровано. Прилад пропонує вставити будь-який інший буфер. Обираємо буфер із pH-401. Не забуваємо попередньо обмити електрод. Прилад автоматично розпізнає буфер, в який занурено електрод.
Чекаємо стабілізації показань. Покази стабільні. Натискаємо ОК. З'являється відмітка Low. Тобто прилад тепер відкалібрований і на низький рівень pH. Нахил калібрувальної прямої 92%. Він зберігається в пам'яті приводу, його можна подивитися потім. І останній буфер pH 10. З'явився значок High. Відповідно, тепер прилад відкалібрований і на високі одиниці pH. Нахил 94%. Нахил та SUV нульової точки завжди можна подивитися в пам'яті приладу. Також прилад можна налаштувати на те, щоб він запитував нову калібровку раз в годину, 2 години, 3 години тощо, або раз в день, 2 дні, 3 дні тощо. Варто зазначити, що прилад комплектується стандартно електродом XS201T із вбудованим датчиком температури, який має дуже якісне pH-скло зі швидким відгуком. Цей електрод добре підходить для рутинних задач, коли потрібно вимірювати різні зразки. Електрод є в пластиковому корпусі. Опціонально ви можете купити прилад без електрода та обрати будь-який pH-електрод із нашого широкого асортименту. Зокрема, у XS Instruments є електроди і в скляному корпусі. В цілому можна сказати, що ці прилади є хорошими лабораторними приладами з приємною вартістю. Вони призначені для рутинних аналізів в лабораторії, комплектуються гарними електродами, періодично запитують калібровку, і їх можна рекомендувати для лабораторій, які займаються аналізом води, агроекологічними дослідженнями тощо. Також варто відмітити, що прилади цієї лінійки можуть поставлятися в будь-якій комплектації. Є пропозиція базового приладу з термощупом, що дозволяє обрати будь-які електроди та кондуктометричні комірки з нашого переліку. Також за необхідності ми виконуємо метрологічний супровід цих приладів. Маркет вимірювальних приладів 7 В є офіційним дистриб'ютором компанії XS Instruments в Україні. Дякуємо вам за увагу, підписуйтеся на наш канал. Якщо у вас залишилось якісь запитання, ви завжди можете задати їх телефоном або електронною поштою.